Привіт, друже. Я знаю, як тобі зараз непросто. Ти стоїш на порозі вибору, який вирішить твоє завтрашнє життя. Ми допоможемо тобі. Запрошуємо саме тебе у Вінницький державний педагогічний університет імені Михайла Коцюбинського. Тут тебе чекає море яскравих емоцій, повні валізи знань і вабливі перспективи. Раджу обрати саме спеціальність 053 «Психологія». Наші вчителі стануть твоїм другом і супроводжуватимуть тебе на іноді складних періодах навчання. Радо підуть на зустріч або й допоможуть у вирішенні особистих проблем. Ти не захочеш прощатися з ними, бо кожен прив'є любов до психології своїми знаннями і харизмою. Тут ти здобудеш впевненість собі. Тут навчишся відчувати щастя. Багато наших студентів після навчання залишаються працювати в рідному університеті. Ми надамо тобі житло в гуртожитку, яке знаходиться за 5 хвилин від ліжка до аудиторії. Ти знайдеш тут багато друзів. Прийматимеш участь у різноманітних заходах. Ти відвідуватимеш безкоштовні концерти. Ти можеш стати зіркою універу і влаштувати свій концерт. Можеш відвідувати різні гуртки і танці, і співи, і бойові мистецтва, спорт в любому його прояві та багато іншого. Сумувати ми тобі точно не дамо. Ще у нас дуже гарний ландшафт, багато троянд, декоративних дерев, дуже затишно. До нас приходять люди гуляти, як до парку. Наші аудиторії великі і маленькі з новими ремонтами, зручними партами, телевізорами і гарним освітленням. Тобі сподобається. Це місце, яке ти так довго шукав. Прийди до нас і залишся.